80% вимог, які поставлені в пропозиціях і зверненнях споживачів, інспекції вирішуються позитивно, тобто на користь споживача. Так само у нас ведеться статистика повернення коштів споживачам за придбану продукцію неналежної якості. Це і як товари, так і послуги, тобто продукції в цілому. За 10 місяців 2014 року повернуто споживачам 78 тисяч гривень. Тобто це є немаленька сума. Цих 20% входить якраз, як я зауважила, такі запитання, що не віднесені до повноважень нашої інспекції. Так само бувають дуже рідко, але бувають і такі ситуації, коли споживач вимагає чогось більшого, ніж передбачено законом. Тобто як і споживача є права та обов'язки. А так є і в підприємці права і обов'язки вимагати щось більшого, ніж передбачено законом, не маємо права ні ми, і тим більше там споживач, так само підприємець захищений законодавством на сьогоднішній день.